20 липня 2016-го вбили журналіста Павла Шеремета. Його машину підірвали просто у центрі Києва, на очах у десятків перехожих. Це було перше публічне вбивство, і воно викликало неабиякий резонанс. Поліція тоді заявила розслідувати злочин, їхня справа честі, залучили навіть ФБР. Та справі честі ось вже 2 роки, а хто, чому, як і за чиїм замовленням – досі невідомо. Хід розслідування засекречено. Чи розкриють справу Павла Шеремета? Репортаж Володимира Михайлова. Поехали. Так, приготовились. Внимание. Начали. Я родился и вырос в городе Минске. И по образованию я банкир. Совершенно случайно стал журналистом. Уже 25 лет я занимаюсь журналистикой. И ни одного дня не пожалел об этом. Утро Павла Шеремета. Ранок поки що розпочинається без Павла Шеремета. Він десь до нас у дорозі вже летить. Центр Києва. Година пік. Павло Шеремет поспішав на роботу, коли в автомобілі здетонував вибуховий пристрій. Це було перше гучне вбивство на очах десятків киян та камер відеоспостережень. Згодом експерти зійдуться, це була публічна страта. І одне із завдань було залякати простих українців. Потім у центрі Києва вб'ють російського політика Вороненкова, підірве співробітника розвідки Максима Шаповала, чеченського розвідника Тимура Махаурі, застрелять Аміну Акуєву. На все вказуватиме російський слід. Але лише справа Шеремета викликатиме найбільше питань і найменше відповідей. Правоохоронці, які спочатку казали про справу честі, діло честі для поліції України. Зараз от відкрити це діло. Згодом засекретять хід розслідування. По цих судових справах там в 2017 році можна було простежити, що активно допитувалися бійці добровольчих батальйонів, тому що не називаючи їхніх прізвищ. Але коли ми, журналісти, і наші колеги почали з цим працювати, то тоді слідство Національної поліції домоглося засекречення цієї справи. Тоді влада виправдовувалась. Слідство засекретили для більшої ефективності роботи правоохоронців. Але журналісти не відкидають версію. Слідчі просто приховали свою некомпетентність. Українська правда звернулася Олена Протула, засновник видання, до Генеральної прокуратури, написав листа із проханням перекваліфікувати справу у якості теракту. І, наскільки мені відомо, були долучені після цього співробітники Служби безпеки України та Генеральної прокуратури, але жодних результатів публічних не було. Останню інформацію про справу Шеремета офіційно оприлюднювали 18 місяців тому. Ми знаходимося в дурацькому положенні, тому що ми не знаходимося в брифінгі по результатам розслідуваного преступлення. Ми знаходимося в брифінгі посередині дороги. Попри те, що камери відеоспостереження зафіксували чоловіка та жінку, які закладали вибухівку під автомобіль Шеремета, досі невідомо, чи затримані вони, не показують їхніх облич. Журналісти першими повідомили також в момент, коли автомобіль журналіста начиняли вибухів. Поруч прибував колишній співробітник СБУ Ігор Устименко. Але відповіді від правоохоронців, що він робив тієї ночі, так само наразі немає. Швидше за все, з початком політичного сезону, коли там почнуть знову згадувати всі резонансні злочини, вбивства, і коли почнуть критикувати владу, генерального прокурора, президента, тут може якраз таки з'явитися результати цього розслідування, і таким чином цей негатив буде знятий. Поки що друзів, колег та родичів не зникає віра, що справу все-таки розкриють, бо не встигають в'янути завжди свіжі квіти на місці вбивства Павла. Як можна цим чоловіком не гордитися? Ну, от ви вже знаєте його, на цього чоловіка смотриш і гордишся тим фактом, що ти його знаєш взагалі. Дійсно, я хотів, щоб просто він був рядом дольше, все. Володимир Михайлов, Артур Турович, «Факти», ICTV.